Хто ж повинен бути в них першим? Чи то хлопчик, чи то дівчинка? Давайте ми зараз всі разом їм допоможемо з цим нелегким вибором. Яким чином ми це зробимо? Дружба з дружкою, перші, ходіть, будь ласка, до мене. Друзі, зараз кожен із вас буде допомагати робити вибір нашим молодятам. Хто б хотів, щоб першим у наших молодят народилась дівчинка, той кидає гроші у повзуночки до нашої дружечки. Хто хоче, щоб першим народився хлопчик, буде кидати гроші хлопчику, так. Буде кидати хлопчику. Друзі, ви зрозуміли? Витягуємо всі свої долари, євро, хто що має. Все кидаємо повзунки. Можливо, молодята колись вам віддадуть. Не знаю, це вже буде їхнє рішення. Друзі, на дівчинку, дівчинці, на хлопчика, хлопчику. Будь ласка, ідіть до залу, збирайте гроші. В кінці ми порахуємо і визначимо, хто буде першим у наших колгоспах. «181 гривень, друзі, ваші оплески, 181 гривень на хлопчика і на дівчинку? 368. Друзі, ваші оплески, кидайте гроші в ті повзунки. Шановне панство, ваші оплески для молодят, це буде їхній перший вклад. Я думаю, купите якусь круту машину для своєї майбутньої дитини за ті гроші. Для дівчинки. Для дівчинки, я перепрошую, червоний BMW буде. Шановне панство, наповнюємо свої келихи і знову піднімаємо за наших молодят.